відповідно, як і рішення Європейського парламенту, так як і заплановано було 6 квітня, відбулося 6 квітня, то ми очікуємо, що і інші процедури, які ще маємо пройти до повного затвердження цього рішення щодо надання Україні безвізового режиму, відбудуться так само вчасно. Є ще рішення потрібне постійного комітету постійних представників країн Європейського Союзу, є ще рішення Європейської Ради, є ще підписання головою, президентом Європейської Ради і президентом, який представляє країну, яка зараз головує в Європейській Раді. І після того оприлюднення рішення і вступ його в силу. Я думаю, що є всі підстави вважати, що вже влітку можна буде користуватися безвізовим режимом українським громадянам.